Цього року на перше місце вийшов Канів. Ми на другому місці, але ми маємо перше місце в Україні по кількості сканувань іноземцями наших табличок. Загалом у цій кількості сканувань більше 15% іноземців – це найбільший показник в Україні. І, в принципі, ця нагорода показує ефективність роботи нашого туристичного центру, привабливості туристичної нашого міста, ну і, звичайно, привабливості тристороннього годинника як одного з топових цікавих об'єктів нашого міста.